15 травня ударна авіація повітряних сил збройних сил України завдає чергове ураження по водній переправі окупантів. Цього разу йдеться про переправу через річку. Інгулець винищувачі продовжують патрулювання повітряного простору України. А штурмовики та бомбардувальники завдають ракетно-бомбових ударів по позиціях окупантів, скупченню військ та колонах ворожої техніки. Зенітні ракетні війська повітряних сил 15 травня збили дві крилаті ракети: три БПЛА Орлан 10 та вертоліт к -52. Проти повітряної оборони сухопутних військ уражено вертоліт Мі-28 та 4 БПЛА орлан 10 Загалом за добу уражено 11 повітряних цілей, два вертольоти К-52 та Мі-28, сім БПЛА оперативно-тактичного рівня та дві крилаті ракети.